поїхали мені ногу, шановні. Я зараз папа, я навіть не ви знаю. Ви п'яний? Ні. Ви п'яний, я бачу. Ви поїхали мені ногу. Вживав. Ви на пішоходному поїхали мені ногу. Руку заберіть від мене, будь ласка. Він поїхав мені ногу. Шановні. Розумієш? Трогаєш мене. Хто ви такий? Рішалова? За бабки вже пропонуєте чи що? Жах? Жах, то що ви мені приїхали ногу? Вдарили дерево. Вдарили іншу машину, шановні, ви п'яний. Ви п'яний. Ні. Ви п'яний. Ви маєте піти в травматологію. Зараз? І що тобі? І ви не маєте спекулювати. Що? Ви приїхали ногу, мали зупинитися. Ви спекулюєте. Від вас не алкоголем. Ви спекулюєте. Алкоголем це. Ви спекулюєте людей. Від вас пахне алкоголем, шановні. Ви що, лікар? Так, да, я лікар, я відчуваю трохи. Та ви що, дуже веселий. Який п'яний. Да. Крутий чувак. Поріхав мені ногу, ще я винен? Да, ви я винен. Ви шукаєте таких людей. Ви рухалися по пішохідній зоні, приїхали мені ногу, шановні, не зупинилися за перші справи. Це ваш, ви маєте право їхати по пішохідному, ще раз питаю. Ви бачили, що назад по пішохідному мали право їхати. А ви напилися? Ви напилися? Ви ногу ви говорите? Так, ви приїхали мені ногу. Приїхав мені ногу, він каже, що я там стояв, розумієте? Чуєш там, він каже, типу, що я там стояв. Закрий, все. Що все? Давай закрий свій телефон. Закрий ще те, чуєш?